Як і тисячі інших молодих людей, колись Тарас Чолій поїхав працювати у чужу країну. Він пробув у Португалії довгих 5 років, але зрозумів, що на чужині жити більше не хоче. Сьогодні Тарас – справжній львів'янин, який вирішив, що краще життя треба будувати самому на своїй батьківщині. Моя мета в Українській Галицькій партії – реалізувати ті плани і мрії, які я маю. Тобто є багато речей, які мені не подобаються, але одна справа – їх критикувати, а інша – зовсім прийти і зробити так, як ти хочеш. Зараз Тарас Чолій є головою Львівської обласної організації Української Галицької партії, директором музею «Територія терору», продюсером документальних фільмів та громадським діячем. Мета Української Галицької партії – принести в політику нові принципи, щоб прийшли принципово інші люди, які будуть мати опірність до цієї системи кругової поруки і корупції. Люди, які зможуть прикладом своїх успішних дій донести людям думку, що насправді політики можуть бути чесними. Він йде у політику, аби зробити усе можливе, щоб українці працювали в Україні. Разом з однодумцями він хоче будувати країну, яка поверне матерів до дітей. Країну, яка поверне чоловіків до дружин. Країну, яка нарешті стане відкритою для українців.